Доброго дня! На часі інформаційний випуск. Ми продовжуємо говорити про події середи, 18 липня, в студії ведуча Світлана Поробок. 30-річного хмельничанина, якого підозрюють у вбивстві таксиста, взяли під варту на 2 місяці. Їх він проведе в СІЗО. Таке рішення вчора прийняв Хмельницький міськрайонний суд, повідомила його прес-секретар Алла Плінська. Чоловіка підозрюють у умисному вбивстві. За версією слідства, 7 липня в лісосмузі в Хмельницькому районі він кілька разів вистрілив у водія таксі, який привіз його туди. Таксист помер на місці події. Кілька днів його вважали зниклим безвісти. У судовому засіданні підозрюваний пояснив, що хотів заволодіти грошима водія, аби повернути кредит. Вбивати таксиста не планував. Чоловіку висунули обвинувачення за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. Якщо суд визнає провину 30-річного хмельничанина, йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Артснаряд часів Другої світової війни знайшли вчора під час землерийних робіт на будівельному майданчику поблизу Хмельницького. Про це повідомив прес-секретар обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Козак. Повідомлення про знахідку надійшло до хмельницьких надзвичайників о 10:40. Вони встановили, що це був 150-міліметровий артилерійський снаряд. О 16-й годині піротехніки снаряд вилучили та знешкодили. Утричі перевищують норму хімічні та біохімічні показники у річці Случ у Красилові. Про це повідомив старший державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища Хмельницької області Олег Ліщук. 8 липня, нагадаємо, жителі райцентру зафіксували скидання нечистот у водойму. Того ж дня працівники Держекоінспекції в області відібрали зразки води для проведення інструментально-лабораторного дослідження. Улітку через сезонні сільськогосподарські роботи жителі Хмельниччини стали частіше натрапляти на бойові снаряди. Про це повідомив заступник начальника групи з піротехнічних робіт Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Сергій Косар. За його словами, піротехніки чи не щоденно отримують заявки на розмінування артснарядів. Та зазначає, найбільше таких знахідок зосереджено у Хмельницькому та Шепетівському районах, а також у урочищі Евеліна Ярмолинецького району. При виявленні вибухонебезпечного предмета ні в якому разі не можна його чіпати, переміщати, торкатися. Перш за все, це потрібно огородити місце знахідки, щоб туди не потрапили інші люди, діти, і подзвонити на 101. Приїдуть спеціалісти і безпечним шляхом його знищать. Як працюють піротехнічні групи Хмельниччини і де знаходять артснаряди, дивіться в вечірньому випуску новин на «Поділля-Центр». Списки абітурієнтів, які склали іспити, сьогодні оприлюднили в Національній академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького. Вступна кампанія стартувала у виші 9 липня. Сьогодні під час засідання мандатної комісії абітурієнтам повідомили про рекомендоване зарахування до академії. Нагадаю, цьогоріч єдиний прикордонний виш України збільшив державне замовлення на 20%. Сайник Андрій, чи сайник? Є? Голосніше кажіть, ви ж в армії вже. Готувався я сильно до ФІЗО, до ЗНО готувався. Все літо майже я бігав, турнік. Вже таке облегшення трішки, бо вже поступив, вже все. Урочистий такий момент і додому, до курсу молодого бійця. Подивилися в списки, ми є в рейтингу, ми пройшли, це наша мрія, ми до неї дуже довго йшли, намагалися, і на сьогодні наша мрія здійснилася. Ми дуже раді, ми задоволені, що ми будемо навчатися саме в такому престижному навчальному закладі, як Національна академія Державної прикордонної служби України. Ми поступили на автомобільний транспорт, на факультет прикордонник, буде захищати, керувати транспортними засобами, технологіями на кордоні. Методистка Юлія Степанюк із Кам'янець-Подільського районного будинку школяра, яка виготовляє художні гобелени, візьме участь у виставці в Києві на запрошення посольства Туреччини в Україні. Це, каже майстриня, не перше запрошення від послів та урядовців інших держав. Художниця раніше їздила до Кіпру, у Латвію, Польщу, Великобританію, де експонувала свої ткані роботи та проводила майстер-класи. До виставки за підтримки турецького посольства ткаля виготовила, крім інших гобеленів, спеціальний кудасаш. Так називається одне із турецьких міст. Для мене дуже важлива участь у турецькій виставці, яку організовує громадська організація «Барви життя», адже якщо я буду приймати участь в цій виставці, то мої роботи побачать люди з Туреччини, східна аудиторія. Ось, наприклад, таку гарну роботу
виткала я для цієї виставки. Це назва цієї роботи Кушадаси. Кушадаси – це назва турецького міста, де знаходиться пам'ятник Голуби Миру. Ось. Ну, щоб вона не оформлена, я ще її в процесі оформляю. Ось, наприклад, така робота була виконана для всеукраїнської великодньої виставки «Світ Божий як Великдень». Вона експонувалася в Києві в цьому році. Також ці дві роботи, народні мотиви і «Дари осені» також експонувалися на великодній виставці. Чотири веслувальники нашої області – Сергій Солтик, Микола Кушта, Руслан Шевцов та Віктор Ферчук – учора розпочали клубний чемпіонат світу з веслування на човнах «Дракон». Цьогорічні змагання відбуваються в Угорщині. Голова Федерації каної Хмельницької області Віктор Флерчук повідомив, у цьогорічних змаганнях беруть участь 137 клубів із 43 країн світу. Це понад 6 тисяч веслувальників. Першого змагального дня Віктор Флерчук на дистанції 200 метрів у категорії «Сеньор» – це вік 40+. У човні, де веслують 20 спортсменів та перебувають рульовий барабанщик, посів друге місце в команді. Змагання ці триватимуть до 22 липня. На цьому наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 17-й годині, тож ми з вами не прощаємося. До зустрічі!